сльозогінним газом і водяними гарматами розганяли напередодні протесту в Словенії. Опираючись розгону, демонстранти кидали у поліцейських пляшки та все, що трапиться під руку. На вулиці словенської столиці вийшли понад 10 тисяч противників вакцинації та карантинних обмежень. Поштовхом стала смерть 20-річної дівчини після щеплення препаратом Johnson & Johnson. Його використання в країні вже призупинили. Тим часом у світі триває боротьба не тільки з пандемією, але й з пов'язаними з нею фейками. В YouTube заявили, видалятимуть контент, який містить дезінформацію про будь-яку схвалену вакцину. І не лише ту, що проти коронавірусу. А в ЄС дедалі більше уваги приділяють третій бустерній ін'єкції. Рішення щодо застосування з цією метою препарату Pfizer Європейське агентство з лікарських засобів ухвалить вже в понеділок.